Будинки, як у Європі. Так багатоповерхівка за адресою Фабрична 3 у Костополі лише два місяці тому була похмурою, непривабливою та непримітною. Але сьогодні будівля вражає своєю яскравістю, охайністю та надійністю. Мешканці будинку не можуть натішитися оновленням. Будинок на сьогодні, як ви бачите, дуже красивий. І в квартирах стало набагато тепліше. Так як зимою було 18-17 градусів тепла, зараз 25-26. Ми дуже задоволені. Так швидко та якісно утеплити будинок мешканці не змогли б, якби не участь міста Костополь у проєкті місцевого розвитку, орієнтованого на громаду. Загалом утеплення будинку обійшлося у суму майже 600 тисяч гривень. 5% громада зробила внесок, це 28 262 гривні, 23 копійки. І міська рада брала участь, теж допомагали нам 311 188 гривень 42 копійки, а також внесок ПРООН 226 787 гривень. А от мешканці будинку по вулиці Кільцева 1 теж в очікуванні завершення робіт по утепленню їхньої багатоповерхівки. Тетяна Ципан розповідає, коли побачили, який гарний будинок сусіди зробили за кошти ООН та Євросоюзу, теж вирішили, так би мовити, попитати щастя. І не прогадали, адже вже незабаром роботи по утепленню завершаться. Їхній проект обійшовся у суму 1 мільйон 136 тисяч. З кожної квартири нам вийшло до 3 тисяч гривень вкладень. Але от перед тим у нас були утеплені будинки, ну не будинки, а якби квартири, то кожна квартира платила майже 13-15 тисяч гривень відносно до того, яка площа квартири. Однак найбільше коштів пішло на перекриття даху багатоповерхівки по вулиці 8 березня. Мова йде про більш ніж 1,5 мільйона гривень. Участь громади 5% або приблизно 70 тисяч, участь міста 45%, але в даному випадку місто вважає, що це важливий проєкт і виділило більше 1 мільйона гривень, і участь проєкту ПРООН складає 253 тисячі гривень. Цей проєкт важливий тим, що це центральна частина міста і дах, який був, це плоский дах, а потрібно було зробити шатровий дах. То з плоского даху вже зробили шатровий дах. Загалом цьогоріч завдяки реалізації у місті проекту місцевого розвитку, орієнтованого на громаду, вдалося модернізувати 5 об'єктів. Два будинки утеплили, в одній багатоповерхівці та садочку зробили перекриття даху. Та у ще одному дошкільному навчальному закладі замінили вікна. Загалом всі ці роботи коштували понад 3 мільйона гривень. На початкових етапах це було дуже складно. Людей потрібно було переконувати і досить таки активно переконувати. В деяких будинках, які вже зреалізовані проекти, мусили приїжджати 3-4 рази. Люди не вірили. Однак на сьогоднішній день з питання невіри, недовіри вже немає. Воно абсолютно знялося, оскільки є наочний приклад. І вже на сьогоднішній день у нас активно створюються нові ОСББ і мешканці, ініціативні групи вистроюються в чергу з тим, щоб взяти участь в цьому або інших проєктах. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.